Дніпропетровщина під вогнем противника. За даними очільника регіону Сергія Лисака, цієї ночі ворог знову вдарив по Нікопольському району. Били з артилерії. А важкою була доба і в сусідньому Криворізькому районі. Там енергетики відновили електропостачання. Нагадаю, після ракетного удару по місту були перебої зі світлом, вводили навіть аварійні відключення. Гатили росіяни і по Херсонській області, били з важкої артилерії. Більше про наслідки ударів та про оперативну ситуацію в регіоні поговоримо з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора. Пане Олександре, буквально перед нашим ефіром я побачив, що ворог обстріляв Херсон новітніми високоточними ракетами «Гром-1». Що вам відомо про це? Ну, це саме сталося позавчора, тоді, коли прилетіла ракета в середмістя, де отримала поранення бабуся 73 років і хлопець 17-річний. На щастя, там тільки дивом вдалося. Не було жертв, не було загиблих, доволі легкі поранення отримали обоє, їх шпиталізували, з ними все добре, але зруйнований багатоквартирний будинок, і поряд також руйнувань зазнали і медичний заклад. В той же день були пошкоджені два освітніх заклади. По іншим регіонам ворог продовжує бити керованими авіабомбами. Вчора, за вчорашню добу, тільки 6 таких скидів було на 2 населених пункти: Червоний Маяк та Зміївка. Там, на щастя, майже не залишилося жителів, але росіяни цілеспрямовано б'ють і продовжують бити по Бориславському районі, Ховському районі частині. І там важка ситуація, в тому числі постійні скиди з дронів. Ось минулої доби трошки зменшилась кількість обстрілів, не було постраждалих. Сьогодні до нас звернулась одна жінка з Качкарівки, яка отримала поранення ще позавчора. Тільки сьогодні виявила бажання звернутися і була надана допомога. Також сьогодні був під обстрілами Херсон. Там близько 2 години був прильот в середмістя, постраждав заклад культури, побивали шибки. Ще був прильот в Дніпровському районі, там знялася пожежа, рятувальників швидко загасили. Більш велика пожежа була в Янтарному, Білозерської громади, після обстрілу загорівся будинок, там була пошкоджена газова труба. Там, на щастя, також без постраждалих, рятувальники і газова служба були на місці, ми все поладнали. На жаль, звичайно, будинок поки не можемо відновити в повній мірі, але поки що так. Пане Олександре, а з огляду на постійні обстріли і авіаудари, яких руйнувань зазнав регіон тільки от за цей тиждень? Ну, важко сказати, тому що ми можемо там оцінювати тільки там руйнування, які в Херсоні та в районах, там, які подалі від берега. Для того, щоб оцінити руйнування там кожного дня, які йдуть по береговій лінії, там треба актувати ці злочини. Для того, щоб актувати, треба, щоб безпекова ситуація дозволяла. Ну, по нашим підрахункам, десь приблизно на 6% збільшується кількість руйнувань кожного місяця внаслідок таких обстрілів постійних. І також хотів би сказати, що наша аварійна рятувальна служба працює без вихідних. І ось нещодавно такий, можна сказати, ювілей відзначили по статистиці 10 тисяч вікон закрили ОСБІ. То можемо орієнтовно розуміти кількість зруйнованого хоча б тільки по вікнах. А розкажіть детальніше про відновлення регіону, тому що от я часто в ефірі спілкуюся з різними керівниками військових обласних адміністрацій, і ми в тому числі обговорюємо питання відновлення Херсонщини в рамках проєкту «Пліч-опліч». Що ви можете сказати про цю програму? Чи вдалося завдяки їй підтримати регіон?
Так, це дійсно дуже гарна програма і гарно себе показала на Херсонщині. 15 регіонів спочатку взяли шефство над 24 населеними пунктами Херсонщини. Це була ініціатива президента, і вона себе дуже показала гарно. Потім вже опікувався Офіс президента цією програмою. Особисто там Дмитро, точніше Олексій Кулеба, займався цими питаннями, виїжджав до нас, і ми їздили і дивилися, як ця програма рухається. Це заступник Офісу президента. Далі, коли ми побачили, що дійсно це добре і люди задоволені, ця програма була розширена на черговому засіданні Конгресу місцевих громад під головуванням Андрія Єрмака. Розширення до 100, і ось на останньому до 100 населених пунктів, і на останньому вона розширена ще до 150. Тобто з 228 вже в 150 йде така відбудова. І вже більше тисячі будинків готові, відбудовані. Це от майже є цілі населені пункти, такі як Бобровий кут, які повністю відбудовані і здані людям. Люди дуже задоволені. І будемо сподіватися, що відновиться ще більше населених пунктів і людських обійсть. На жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.